Шановна громада, їдучи на сьогоднішнє чергове народне віче, я завітав до меморіалу жертвам репресій 37-38 років, який розташований на трасі Харків-Київ поблизу Капелів. Біля цього я низько вклонився цьому меморіалу, вклонився пам'яті тих людей, тих українців, які невинно були закатовані московсько-більшовицьким окупаційним режимом. Біля цього меморіалу нащадки тих закатованих поставили маленькі хрести, облаштували їх табличками з написом, як діда-прадіда звали. Там цілі родини. Що більше вразило, одна із фотографій, яка збереглася в нащадків, одного із закатованих в 38-му році, молодий чоловік в Будьонівці. В 33-му той молодий чоловік, мабуть, же забирав останній кусок хліба у дітей і творив великий голод. І в мене прийшла така сумна історична паралель. Мені отой чоловік в Будьонівці нагадав сьогоднішнього міліціянта, сьогоднішнього беркутівця, тому що режим, в першу чергу, справившись з нами, знищує їх, для того, щоб не було свідків. Для цього потрібно мати елементарну освіту рівня середньої школи, знати історію і робити якісь висновки. Тому, звичайно, в кого хоч трохи клепки в голові є, той вже давно з Беркута вийшов і в Беркуті не служить. Ця спецслужба, можливо, вона і потрібна, але вона повинна ловити реальних бандитів, терористів, а не співпрацювати, що ми сьогодні бачимо, із реальними бандитами і терористами.